тижні, 30 червня, знову тут, на цьому майдані, відбудеться жива музика. До нас завітають живі музики 30 червня, через 2 тижні. Також хочемо нагадати вам, що цей простір, цей сквер героїв, це є живий мистецький простір. Тому ми запрошуємо всіх вас, записуйтеся, приходьте, співайте, читайте вірші, танцюйте. І навіть якщо ви думаєте, що ви не впевнені в собі, не вмієте, ви все знаєте, вам все чудово виходить, Тому, будь ласка, звертайтеся до мене чи до Марії Тарасівни Багрій, і давайте будемо з вами оживляти цей мистецький простір і співати, танцювати, і робити його живим. От, тому ще раз нагадую, що через 2 тижні, 30 червня, живі музики. Запрошуємо вас. А, вони будуть з Луб'янок, мені підказують. Традиційно о 7-й годині, так як ми започаткували нашу вуличну музику. 19:00. А ми продовжуємо.